21-ша міська лікарня Дніпра – одна з госпітальних баз Дніпропетровщини, яка прийматиме пацієнтів з коронавірусом. У медзакладі кажуть, обладнали відділення з ізольованими боксами, мають потрібні ліки та устаткування. У нас є в настоящее время все необходимо для оказания медицинской помощи. Это начиная от масок для больных, заканчивая респираторами, заканчивая спецкостюмами для работы с больными. Работает 6 аппаратов искусственной вентиляции легких. В міськраді розповідають, уже виділили додатково 300 тисяч гривень і закупили для 21-ї лікарні обладнання та ліки. Це для 30 ймовірних пацієнтів з коронавірусом. Загалом у резервному фонді міста є 98 мільйонів. Їх за першої необхідності готові витрачати на безпеку медиків, лікування пацієнтів, придбання розхідних матеріалів, засобів індивідуального захисту та засобів для дезінфекції. Нам надано дозвіл витрачати ці кошти в прискореному режимі. Тобто ми при закупівлях необхідних медикаментів, обладнання і тому подібне не будемо заходити в тендерні процедури, які можуть затягнутися до 2 місяців, а в принципі ми можемо там на протязі тижня, 10 днів оперативно закупити все, що необхідно. Щоб попередити розповсюдження інфекції, в закладах освіти, культури та спорту запровадили суворе дотримання санітарних норм, дезінфекція, додаткове вологе прибирання та постійне провітрювання приміщень. Протистояти коронавірусу та іншим інфекціям готові і в громадському транспорті. Щодня дезінфікують салони автобусів, в електротранспорті та метро обробляють поручні, скло та сидіння. На кінцевих зупинках додатково провітрюють рухомий склад. Рекомендації були розіслані водителям о том, що хто контактує непосредственно з денежними купюрами, обрабатывать дезінфіціруючими растворами руки. Також в дальнейшем буде розширена робота, що стосується обробки салонів і в міжрейсовий період. Пильнують і повітряні кордони. В аеропорту з лютого працюють фахівці, які проводять температурний скринінг усіх пасажирів, які прибувають до Дніпра. За цей час не виявили жодної людини з підвищеною температурою, відзначають Держпродспоживслужбі. Правда, 19 людей, які прилетіли з країн, де були зафіксовані випадки коронавірусу, заповнили анкети. У них вказали, де вони перебуватимуть протягом кількох тижнів. Про всяк випадок. Альона Вєтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».